Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри, хто знаходиться тут і хто чує нас. Це більшість людей, які знаходяться там, і ви слухаєте це зібрання, молитеся разом з нами, співаєте. І ми хочемо всі спільно отримувати Боже благословіння. І ми так молимося, ми цьому раді, що Господь не оставляє народа свого, і Він не оставить. В таких обставинах ми вчимося жити, ми вчимося служити Богу, ми хочемо остатися вірними перед лицем Господнім, щоб Господнє благословення нам отримувати на всякому місці. І навчимося, я думаю, що Бог так зробив і для нас, щоб нас іспитати, як серце наше прагне Божої благодаті, як ми служимо Господу, чи наша душа не ослабіває, а це останнє время нам навпаки треба укріплятися, як написано, силою могущества Господа нашого Ісуса Христа, щоб остатися вірними, аж поки Він прийде. А ми його чекаємо. І я буду читати Слово Боже, ми будемо розсуждати перед Нього так, щоб потім нам прийти до молитви і прославити вічного Господа. І знову хтось на трудовий тиждень, хтось на роботі, хтось десь буде знаходитися. Але одне, що ми маємо бути в ожиданні нашого Господа Ісуса Христа. І маємо пильнувати над дорогами своїми, над устами своїми, що ми говоримо, що ми мислимо, щоб серце наше не удалялось, а приближалось до нашого Господа. Зібрань наших спільних ми не маємо, а тому давайте будемо всю увагу зосереджувати на те, щоб Слово Боже перебувало в наших серцях, у нашій пам'яті. Це так необхідно, щоб вона указувала нам дорогу останнього часу, щоб ми не ослабіли, щоб ми не знемогли в останній цей час, але щоб ми укріплялись в благодаті Божій і жили по Слову Господньому. Тому що Слово Боже нас попереджує ось таким порядком. І я зачитаю, це книга «Відкриття», 3 розділ, 1, 11 вірш, ми читаємо такі слова. «Се гряду скоро, держи, что имеешь, дабы кто не восхитил венца твоего». Браття і сестри, це слово досить важливе. Господь каже, що ось гряду скоро. І це слово вже сказано і проповідується 2000 років. І це буде говоритися до останнього часу, аж поки Христос прийде. І каже, що я ось гряду скоро. Я гряду скоро, але ж повеління тут для нас. Для нас, я розумію, що якщо Христос каже «гряду скоро», то ми, нам це, нас це стимулює, нас це підкріпляє, що як би нам не було тяжко, як би було, яка б боротьба не була, але ось гряде. І це слово незмінне. Він прийде, тому що так Він сказав. І його слово вірно, істинно, і ми віримо цим словам, бо ці слова є тверді. І це підкріпляє нас, що він скоро прийде, але повеління для нас, а ти тримай те, що маєш. Тримай, щоб хто не забрав твого вінця. І в іншому місці сказано, щоб не потерять того, на чим ми трудились. І тому завжди християнин во всякий час, дня і ночі, ми маємо пильнувати, ми маємо стояти на сторожі так, щоб відчувати в собі Христа, бо ми знаємо, що темрява дуже згущається і час іде швидким темпом. І коли темрява згущається, то, знаєте, клонить до сну. Але Слово Боже нагадує нам, що ви не сини ночі, а сини дня, і тому пильнуйте. Пильнуйте, щоб хто не восхитив, щоб хтось не забрав, в українській мові сказано, вінця твого. Вінець, який до якого ми стремимося, до якого прагне наша душа, і ми все життя стремимося, щоб його отримати. Отримати той вінець слави, вінець життя, вінець правди. Про ці вінці сказано у Святому Писанні. І тому хай Господь допоможе нам правильно зосередитися, щоб той вінець ми відчували, що він є для нас. Він в Ісуса Христа.
І як у псалмі одному співається, що ті руки святі, святі руки Христа, ото там, ото последнє время, коли прийдом на зустріч перед лицем Господнім, він оці руки, пробиті руки нашого Господа Ісуса Христа, з якого і стікала кров святая, щоб нас очистити, освятити, приготовити і возложити вінець. О, Господи, слава Тобі! Це чудна благодать Божія і чудний план спасіння чоловічества, тому і Господь нам відкрив це. Ми пізнали правду Твою, тому що якщо ми зрозуміли і пізнали, що Він є для нас, то ми будемо пильнувати, хранити, щоб так прожити, щоб не втратити, щоб ніхто не забрав, щоб ніхто не був ізбраний, можна сказати, на наше місце. І той вінець, який предназначений для нас, щоб він не возложився на чию-то другу голову, іншу. Але, дорогі мої, щоб нам не втратити, над чим ми трудилися все життя, і Господь допомагав, і Господь давав сили до цього часу, і не оставляв нас ніколи. Ми відчували присутність Його, і серце наповняє Дух Святий, і це підкріпляє нас, тому що Божа благодать, вона касається, вона, Бог нас не просто так, ми віримо в щось таке, що ми не розуміємо, не знаємо, не відчуваємо, але ми читаємо Слово Боже, а воно касається сердець наших, а та благодать касається духа нашого, і серце наше тішиться і возростає Божа благодать в нас. І ми маємо силу, стаємо твердими в вірі і маємо силу для того, щоб нам остатися вірними. Господь касається Духом Святим, і ми відчуваємо, що Він рядом. Коли ми читаємо, я кажу, Слово Боже, і коли воно говорить до нас, а говорилося за сльози, і не раз воно так торкається душі, що хочеться сплакати, славити ім'я Господнє. І може не раз ми після цього склоняємо коліна і в молитві восхваляємо того, котрий дав нам життя, дав нам той вінець, якого ми чекаємо. І одне, що попереджує нас Господь, щоб нам не втратити Його, щоб хтось не восхитив вінця нашого, який предназначений для нас. І Слово Боже говорить нас, для нас до те, що його можна втратити. Давайте прочитаємо місце Писання, це Писання до євреїв, із 12 розділу і 15 вірш, і нижче читаємо такі слова, щоб нам більше було зрозуміло. Каже, наблюдайте, щоб хто не лишився благодаті Божієї, щоб який горкий корінь возникнув, не причинив вреда, і щоб їм не осквернились многие, щоб не було між вами ніякого блудника или нечестивца, щоб который би, як Ісав, за одну снедь отказався від свого первородства. Ибо вы знаете, что после того, он, желая наследовать благословение, был отвержен, не мог переменить мысли отца, хотя и просил о том со слезами. Вы знаете, отце дає нам зрозуміти за Ісава, який наслідував таке благословення, як первородний, але він продав своє благословення. Продав своє первородство, браття і сестри, тому що він прийшов, коли ми знаємо цю історію, коли прийшов Ісав з поля, Іаков, брат його, зварив там кушання, а Ісаву так захотілося того кушання. Браття і сестри, і здавалося б, ну хіба він не міг перетерпіти, хіба він не міг уже дожити до того часу, ну десь там він ішов вже додому. Але ж ось так, така жажда, і відкуди взялась вона, браття і сестри? Звідки таке появляється, що, здається, християнин, який ходив в зібрання, ходив, славив Господа, може проповідував, може співав, і вдруг ми бачимо, що уклонився на путі і ниє. І що-то оцінив в житті щось інше, оцінив більше, ніж царство Боже, ніж вінець, до якого стремився. Так Ісав, коли каже, що мені до того первородства?
ну, пренебріг, написано, первородством, і він поїв того кушання, утолив свою жажду, свій голод, але лишився благословіння, лишився первородства, яке належало для нього. І він просив, і він коли прийшов, то він плакав перед батьком. Це дорослий чоловік, який прийшов, але вже взято благословіння. А він плаче, кричить: «Батьку, невже в тебе одне благословіння?» І кого я, каже, благословив, той буде благословенний. І не міг перемінити мислі батька свого, написано, не міг, не зміг, ні сльозами, нічого. Браті і сестри, ми щось більшого чекаємо. Ми чекаємо Божого благословення в небесах, до якого сказано в післанні Петра, в першому післанні Петра, де записано, до чого ми призвані і що ми чекаємо. Ми призвані не просто так до хорошої житті, до доброї, спокійної, насищеної, але ж ми призвані, браті і сестри, написано, к наслідству нетленному, невидимому, чистому, неувядаєму, хранящемуся на небесах для вас, силою Божою, через веру соблюдаємо ко спасенію, якщо нужно, силою Божою, через веру соблюдаємо ко спасенню, готовому відкритися в останнє время. Осьом радуйтесь, поскорпев тепер немного, якщо нужно, от различних іскушеній. И каже, дабы испытанная вера ваша оказалась драгоценнее гибнущего, хотя и огнем испытано золото к похвале и чести, и славе в явлении Иисуса Христа. Можливо, не раз і нелегко буває, і трудно тримати, щоб отримати, але, каже, держи, що имеєш, держи. Знаєте, браті і сестри, щоб держати те, що ми маємо, то нам треба знати, що ми маємо, правда? Ми знаємо, ми маємо знати, що дарує нам Христос Господь, що Він обіцяв для нас, для чого Він прийшов і для чого Він прийде знову, щоб взяти улюблених своїх, ті, які держать, які тримають спасіння Боже, яке дарував нам Христос Ісус через віру. Ми віримо, що наш Ісус Христос умер за нас і воскрес для нашого оправдання. І тому к наслідству нетленному, не може написано, не бачило око, і вухо не чуло, що Бог приготовив люблячим його, браття і сестри, і до чого стремиться наша душа, і влече наш дух, тому що ми відчуваємо Господній призив для нас і милость Господню, яка дана. І тому, коли ми віримо в це слово, що ми призвані к наслідству нетленному, не просто закінчилося життя, отам закопали і на тому кінець. Але написано, що прах возвратиться в землю, котрим он був, а дух возвратиться к Богу, котрий дав його. І Слово Боже вірно, і ми віримо цим словам. І тому хай укріпить Господь силою благодаті кожне серце, щоб нам триматися і тримати правду Божу, як тримали апостоли перед нами, які хранили своє слово, які хранили віру. І апостол Павло каже у посланні до філіппійців: «Но что для меня было преимуществом, то ради Христа я почел щитою, да и все почитаю щитою ради превосходства познания Христа Иисуса Господа моего. Для Него я от всего отказался, и все почитаю за ссор, чтобы приобрести Христа и найтись в Нем не со своею праведностью, которая от закона, но с тою, которая через веру во Христа и с праведностью от Бога по вере, чтобы познать Его и силу воскресения Его и участие в страданиях Его, сообразуя смерти Его, чтобы достигнуть воскресения мертвых». Братья и сестры, как наша душа, как наше сердце, как наш розум, до чего прив'язано ми,
до чого ми прив'язані і до чого ми стремимося. І каже апостол Петро, для нього я все відказався, все почитав за сор. Одно мені треба, саме найдорожче, саме найперше, це досягнути, це мати віру живую, це твердо досягнути Христа. Він досяг нас, браття і сестри, оставив небо, взійшов на цю землю, знав, для чого йде, знав, що його тут будуть переслідувати, будуть бити, плювати на нього, будуть положити хрест на нього, і він буде нести його, і буде розп'ятий, і буде вмирати там. Але він знав, для чого йде, тому що бачив твою душу і мою душу, щоб наповнити нею вірою в спасіння в кров Ісуса Христа, тому що написано, що кров Ісуса Христа, як агнця Божія, очищає від всякого гріха. І тому, якщо чоловік, душа живая, приходить до Господа і сповідує свої гріхи, получає спасіння в покаянні перед лицем Господнім, і тоді кров Ісуса Христа очищає, омиває, дає надіжду і віру, відкриває Царство Боже, що ожидає нас за пределами житті земної. Тому що написано, що небеса шумом пройдуть, стихії же розгорівшись розрушаться, всі діла і земля на ній згорять. Браті і сестри, і якщо, каже, все це так буде, то якими вам должно бути ожидаючим явлення і желаючим явлення слави Господньої? Тому, браті і сестри, я думаю, що це нас кличе до очищення, освящення, зближення з нашим Господом. Це останнє время. І время само нам говорить дуже багато, що нам треба зблизитися з Богом. Тому що я читав ці слова, все гряду скоро. І ми живемо в цей останній час, який говорить до нас, тому що не все підвласно і чоловічеству. Хай Господь допоможе, тому що время Господнє, і воно диктує свої справи, і время спішить, щоб ісполнилось Слово Боже до кінця, і все має ісполниться. Хай Господь допоможе нам в тому і укріпить наші серця в благодаті та силі Святого Духа. І апостол Павло, продовжуючи другому посланні до Тимофія в 4 розділі і 6 вірша, доповнюючи, говорить такі слова: «Ібо я уже становлюсь жертвою, і время моєго чествія настало, подвигом добрим я подвязався, течение совершил, веру сохранил, а теперь готовится мне венец правды, который даст мне Господь праведный судья в день онный, и не только мне, но и всем возлюбившим явление Его». Аллилуйя! Слава нашому Господу, браті і сестри, но і всім возлюбившим явлення Ісуса Христа. Ісус Христос явився апостолу Павлу особливо в дорозі, особливим способом явився, але Він явився і кожному з нас, і відкрив нам вічну життя, відкрив нам Слово, відкрив наше серце для того, щоб ми могли познати істину Слова Божого, благодаті святой. І тому Господь хай укріпить, і благодать Господня наповнить, і мир Божий, написано, «Который превыше всяк ума, соблюдет серця ваші, поміщення ваші во Христе Ісусі». Дорогі мої, це так драгоценно, це так цінно для нас, що ми служили Господу і тримали те, що дарував нам Господь. А нам дарував багато Господь, нас укріпив, відкрив нам Царство Боже, дар Святого Духа, утішає, наставляє в житті, проводить. Разве ти не бачиш, що Дух Святий, Господь, веде тебе від начала дня житті і привів до того, що ти під знав правду Божою і прийняв жребі з освященними, і славу свою він наповнив серце, щоб ти славив Господа Ісуса Христа славою, котрої Он достоїн. Браті і сестри, тому призиває Слово Боже к освященню, приближенню, тому що день Господній гряде, і Дух Святий напоминає нам слова, які записані в Слові Божому. Ви знаєте, ми приближаємося, можливо, до того часу, коли
про який я хотів би прочитати, ну, не буду толкувати це, але просто прочитаю, щоб ми розуміли і знали, щоб час від часу воно ставалося в нашій пам'яті, тому що Слово Боже, котре написано, воно має і сповниться, і тому що сказано, не пройде ні одна черта іота, поки не сповниться все. І в книзі Відкриття, 13 розділом, говориться такі слова. Це для нашого укріплення, щоб ми знали, кому ми служимо. Каже, це говориться за звіра з 15 вірша і включно 17. І дано йому було вложити дух в образ звіра, щоб образ звіра і говорив, і действовал так, щоб убиваєм був всякий, хто не буде поклонятися образу звіра. И он сделает то, что всяким малым и великим, богатым и нищим, свободным и рабам положено будет начертание на правую руку их или на чело их, и что никому нельзя будет ни покупать, ни продавать, кроме того, кто имеет на это начертание или имя звера, или число имени его. Братья и сестры, мы разумеем, что это значит, что это значит. І на сьогодні час нам ще більше зрозуміло при цій технології і при тому часі, котрий ми досягли, браті і сестри, що воно є. От я розумію, що воно должно бути зв'язано з яким-то поклоненням. Не просто нанесли там число і собі ходить з цим числом, але це буде предано дьяволу. Предано дьяволу, поклонення звіру. Поклоняння дияволу, і що не буде практично закрите все вокруг, і не буде средств для существування. Але, браті і сестри, разом з тим, я зачитаю із 14 розділу, із 9 вірша, що говориться далі. І третій ангел послідував за ним, говоря громким голосом, хто поклоніться звіру і образу його, и примет начертание на чело свое или на руку свою, тот будет пить вино ярости Божией, вино цельное, приготовленное в чаше гнева его, и будет мучим в огне и сере пред святыми ангелами и пред ангцем, и дым мучения их будет восходить во веки веков, и не будет иметь покоя ни днем, ни ночью, поклоняющийся зверу и образу его, и принимающий начертание имени его. Братья и сестры, это последствия тих, які приймуть це начертання, які поклоняться звіру, які не утримають того, що Бог дарував для нас, той вінець, який приготовлений, і оці страдання, які, возможно, прийдуть, і вони прийдуть, браття і сестри, але ж ми знаємо то, що це временно прийде. І це земне все времені, воно все пройде, і життя пройде. Але одно саме дороже – держіть, що імеєш, даби хто не восхитив вінця твоєго. Браті і сестри, тому хай укріпить Господь, щоб триматися во всяке время. Одно, нам треба водительство Святого Духа в це останнє время, щоб розпізнати, розлічити, щоб знати, щоб ми не були обольщеними, тому що воно не просто так прийде, а воно прийде з обольщенням і з великими знаменнями і чудесами, і огонь буде зводити з неба. Так, щоб ми не бігли за тим, це, звичайно, трошки друга тема, але ж хоч трошки коснутися неї, щоб ми зрозуміли, щоб наше серце ніхто не міг обольстити, браті і сестри, щоб ми були сохранені до пришествия вічного Бога. Тому що Він захоче обольстити навіть тих, котрі ізбрані, котрі посвятили життя свою для Господа, коли прийняли спасіння, життя вічну, котрі омиті кров'ю святою, але буде то время, і воно проходить, щоб обольстити і щоб і та душа поклонилась звіру. Хай Господь хранить і укріпить нас, що я кажу, щоб нам мати відання, откровення свише правді Божій і в силі Божественної, даби ім'я Господа прославлене буде, і ми отримали той вінець, який Господь приготовив для нас. І на закінчення один вірш
Із другого післання, з другої глави відкриття, 10 вірш. «Не бойся, нічого, що тобі надобно буде претерпеть, вот дьявол буде ввергать із среди вас в темницю, щоб іскусить вас, і будете иметь скорбне 10. Будь верен до смерті, і дам тебе венец жизни». Да благословить Господь нам всім триматься істини, благодаті Божої, утішатися Господом і могуществом сили Його. Браті і сестри, це время не ослаблятися, не просто нам проводити время, не просто сидіти там, коли ви слухаєте Слово Боже, не просто так відноситься на цій землі, ожидає, время пройде, время повернеться, знову будемо приобретати, торгувати і насищатися життю. Хто може дати гарантію цьому, браті і сестри? Чи не начало болезні сьогодні? Чи не начало болезні почалося, браті і сестри, як муки родами написано? І потому ободрись, кожна душа, приобретай ще, поки є до що приобретати. Є Слово Боже, ти можеш молитися, ти можеш взивати до Нього, ти можеш очищатися, ти можеш ісповідуватися, ти можеш мати зустріч з служителем, якщо це необхідно, позвонивши і мати зустріч. Хай Господь во всьому укріпить Божу церкву, щоб Божа церква, хоча ми роз'єднані тілом, але щоб нам бути в духі, в силі Божій, откровення правди святої любви божественної, да наповнить Дух Святий і укріпить, і благодать Господня хай наповнить серця. Господь укріпить наш дух. Як дарує Господь, слідуюче наше зібрання буде в середу, на онлайн так само. Ми будемо згадувати Вознесення Ісуса Христа. Хоч цей день буде в четвер, але так ми вже согласились, зібрання переносити не будемо, але у преддвір'я цього дня, вечором, будемо згадувати цей момент. Будуть браття проповідувати, співати. Хай Господь во всьому устроїть на дальніший путь церкви Божої і укріпляться серця в силі Святого Духа. І так, Боже вам всім благословення. Молітесь друг за друга. Молімося за церкву, за служителей моліться. Нам треба мудрость, сходяща свише, щоб получати її откровення божественне, щоб руководитися в це время Словом Божим і Духом Святим. І тому да благословить кожну душу Всевишній Бог. Хто де знаходиться, разом з своїми дітками преклоняємо коліна перед вічним Богом в молитві. Амінь.